Ведь что такое государственный суверенитет? Это прежде всего вопрос свободы. Свободного выбора своей судьбы для каждого человека, для народа, для государства. Ведь что такое государственный суверенитет? Это прежде всего вопрос свободы, свободного выбора своей судьбы для каждого человека, для народа, для государства. Позвони мне, позвони, позвони мне ради Бога, через время протяни голос тихий, глубокий. Бред, бред. Здорово меня стукнуло. Тому що Байден говорив з тими країнами, з якими він готував план. От оно що? Це красиво. План щодо, в принципі, спільних розмов, спільних ідей, спільних викликів щодо Росії. Хитро це. І нам треба зрозуміти, ми не Україна, а одна з країн. Україна. Ми тільки для себе така країна. Велика Україна. А для всіх інших – одна з країн. В очередь, сукіни діти! В очередь! І щоб бути в цій черзі, в принципі, щоб тебе підтримували, тому що там, у людини, одна з найпотужніших армій світу, так вийшло. Так вийшло. Ми ж самі винні в цьому. Я про це відверто говорив і нашим європейським колегам. Вони всі говорять, Росія дуже потужна, вона сильна, а хто її такою робить? Ну? Ви, коли ви боїтесь цих викликів, ви всі кажете про це медійно, а потім президент Російської Федерації віриться, що Росія може робити те, що вона хоче. Ми самі це робимо. Логіка, як обычно, в наличии, но какая-то ебанутая. Ми зробили все, щоб Росія на сьогодні сказала Сполученим Штатам Америки, що ми не збираємось вторгати. Похвально. Ну, ми і продовжуємо свій шлях в НАТО. Але ж, ну, ви ж бачите, як куди ми йдемо? Ми ж йдемо з ними, а там шлагбаум. Ми ж бачимо чи ні? Оце папандос, Кльопочка. Чи нам все одно, давайте не будемо, обійдемо шлагбаум. Не виходить обійти. Ну ладно, що ти запереживав та розплакався, господи. Мені здається, президент Байден сказав це навіть не тільки мені, а сказав публічно, що НАТО і членство в Альянсі – це вибір не Сполучених Штатів Америки, вибір не Росії і будь-якої країни Альянсу. Це вибір суспільства України. А ви пам'ятаєте, коли ви були на референдумі? Вибір громадян України. Ще був референдум, коли в 91-му році, значить, да, був, я на нього ходив. А більше я не пам'ятаю референдум. На жаль, він не додав, що, на жаль, вирішують не громадяни України, а саме ті країни, про які я трішки вище сказав. Ти говориш обіду. Я не виключаю референдум щодо Донбасу в цілому. І тут питання не в статусі. У нас може бути таке в житті. Це може бути щодо Донбасу, це може бути щодо Криму. Це може бути в цілому щодо припинення війни. Так може бути, що хтось, якась країна, буде нам пропонувати ті чи інші умови. Мужик! Я ніхера не понял, що ти сказав мені. Но ти мені близок. Ти заговорил і достучався до серця.